У Бустанській ЗОШ перших третіх ступенів сьогодні розташовані дві виборчі дільниці 71-го округу. Процес волевиявлення тут наразі проходить спокійно, жодних порушень не зафіксовано. Комісія розпочала роботу вчасно, 8 годин. Явка не дуже сильна, поки що все спокійно, ніяких нема проблем. Порушень у даний час у нас нема ніяких. Вважаю, що порівняно з дільницею, яка знаходиться рядом, то у нас більш активне голосування на дільниці. Ми налаштовані на те, щоб все спокійно і згідно закону прийшло в порядку. У першій половині дня здебільшого голосували пенсіонери, проте впевнені, що молодь ще скористається своїм правом голосу. Не знаю, чому вони йдуть мають після обіду, а ми йдемо зрана, бо ми зрана маємо дієспособні. Кажуть, голосують за краще майбутнє для своїх дітей та онуків. Наприклад, у мене велике, аж не мені вже, так хоч моїм дітям та й онукам. Настрій у виборців різний. Хтось вірить у краще майбутнє, а хтось іде голосувати з песимізмом. Надіюсь, за вам прийшов, беречи голос. Я на краще се сподіваю, а по того кращого нам майже не світить. Вірю, значить так буде. Інакше бути не може. Я вірю, що ми будемо жити у вільній Україні, багатої справедливості.